Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку автобуса, яку вже я давно собі думав купити. І ось тут підвернувся момент. І ось вона в мене. Це автобус ЗЛЯЗ 677М від виробника Радянський автобус. Ось такий в коробці. Я купив її з приватної колекції вже. Ось така, так вона в коробці. Практично нова. Запакована в блістері ще. Зараз я її вийму. ЛЯЗ 677М – це міський автобус великого класу, що випускався Лікінським заводом в період 1967 року по 2002 рік. Зараз я її вийму з блістера і ми її глянемо. Вже краще буде видно. Ось такий цікавий автобус. Кузов в нього суцільно металевий, напівтримальний, з трьома дверима. Одна – це водія, і дві дверки для пасажирів. Так, це варіант міський. Всього їх виготовили більше 194 тисяч екземплярів. ЛЯЗ 677М відрізнявся від попереднього 677-го більшим числом місць для сидіння. В нього 27 місць для сидіння і покращеним салоном. Також стопи та показники поворотів квадратні. В попереднього вони були кругленькі, і стопи були інакші, мали інакшу форму. І тут стопи і задні габарити окремими детальками. Тут досить гарно зроблені, розфарбовані сектори повороту, задній хід, стопи, габарити, всі мають різний колір, свій колір. Ось, і так само спереду дзеркала, окремі детальки. Щітки лобового скла, фари і габарити, повороти також, окремі детальки. Я взяв такий колір охра, тому що, наскільки я пам'ятаю, в нас з дитинства в нас такі маршрутки їздили, ось такі ЛЯЗи, і всі були ось такого кольору. Ось так він знизу виглядає. 677М масштаб 1:43. Видно задній міст, кардан. Ось. Імітація двигуна. Досить гарно видно. Звичайно, від Classic Bus автобуси краще, але і в них відповідно ціна набагато вища, майже в 3 рази. Ось. А цей автобус також непоганий. Нагадує прототип свій. Свою справжню модель нагадує він. Ось. Так що давайте ми його глянемо зараз ближче. Музика.
забув я сказати про салон. Давайте подивимось, якщо буде видно. Салон профарбований, він такий коричневі сидіння. Тут такі, як були в справжніх. Сидіння коричневі, ручки всередині, щоб триматися якогось тілесного кольору пророблені. Також маю спогад з дитинства, мені такий курйозний випадок стався. Я їхав в такому лязі, стояв ось тут ззаду, на задній площадці, тут тримався якраз за оцю ручку. І автобус десь на ямі підскочив. То я ж підлетів і головою в дах, вдарився в дах і потім впав вниз. Ну, але на ногах втримався, тільки присів аж до самого низу. Ось такий випадок, така згадка з дитинства про Еліази. В них була дуже м'яка підвіска. Вони дуже гойдалися. Так, у нас на огляді був Еліаз 677М. Від виробника «Радянський автобус». До зустрічі!